Ця тренінг із тактичної медицини для цивільних ініціаторами заходу стали Солом'янські котики. Про те, як ці знання можуть стати в пригоді, дізнавались наші журналісти. П'янин Дмитро на навчаннях з тактичної медицини вперше. Він каже, що прийшов сюди, щоб отримати знання і не розгубитися у реальній ситуації. Тому що зараз кожен з нас має бути готовим надати домедичну допомогу до приїзду кваліфікованих спеціалістів. Ну, неважливо, ти їдеш в машині поруч з тобою там. Ну, не дай у когось прильоти, а у когось просто там п'яне тіло на дорозі. Неважливо. Ти маєш вміти зберегти життя до моменту приїзду кваліфікованих медиків. І таких, як Дмитро, на навчаннях більше 10 людей. Дехто тут вже не вперше. Вдруге, ну точніше, вдруге на тренінгу саме такому, а перше я колись проходила 2 дні повноцінний. Бо теж до медичної допомоги, але там більш концентрація на серці була. Спеціалісти кажуть, принцип ліквідації будь-якої кровотечі простий. Треба швидко затиснути рану і тримати до повної зупинки крові. Ми вчимося працювати з критичними кровотечами в вузлових зонах, з критичними кровотечами з кінцівок, фіксувати тампонування, фіксувати критичні кровотечі і працювати з пораненими без свідомості. За словами експертів, найважча частина навчання пов'язана з жгутом та турнікетами. Сам турнікет можна накладати лише на кінцівку, на 5-6 см вище від поранення, і не більше, ніж на 2 години. Ось так от промацуємо. Тут я далі не мацую, тут візуально бачу. Далі ж я роблю таку от штуку, отакий здоргуючий рух. Нащо я це роблю? Щоб якщо я пропустив кровотечу, вона тут виступить. І далі я буду розв'язати одяг на лові і працювати з його кровотечами. На початку війни тренінги організовувалися для військових, але пізніше солом'янські котики вирішили давати уроки всім охочим. Курси вже відвідали близько 2000 людей. Наш фонд працює з першого дня війни. Спочатку ми були ініціативою волонтерською, ось допомагали всім і чим всім там зможемо, починаючи від військових і цивільним. Ну, і в цілому війна вона заставила більше людей дізнатися, як поводити себе зі зброєю. Люди хочуть, є попит на навчання і розвитку там, тактичних навичок, що особливо якщо поранення отримуєте, щоб вміти надати собі домедичну допомогу. Унаслідок артилерійських чи ракетних ударів люди можуть мати декілька комбінованих поранень. Тому важливо відразу розпізнати їх та надати правильну домедичну допомогу. Волонтери проводять курси у різних районах Києва. Щоб потрапити на навчання, треба подати заявку на сайті «Солом'янські котики». Вікторія Бєлік, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».